«Укртрансгаз» у нас відмінник по виконанню якраз виробничих планів, бюджетів. Це по ефективності ця компанія в НАКу вибилась в лідери минулому році. Які би не були перетурбації, як би я не ставився до минулого керівництва НАК «Нафтогазу», але факт є фактами. От, я хочу, щоб у нас виступив і привітати пана Сергія Перелому. От, Сергій Віталійович, я дуже вас радий бачити. І він мені сказав по секрету, що для тих сервісників, які сюди приїхали, є гарний сюрприз. Ну, скоріше, не сюрприз, а новина. Тому, колеги, доброго дня всім. Радий всіх бачити. Ну, мені здається, що таке представлення, як новичка, ну, воно частково правильно. З точки зору формального підходу до конференції, хоча мені здається, що коли ми говоримо про нафтогазову галузь загалом, то мають бути охоплені всі суб'єкти, починаючи від видобутку, закінчуючи споживанням. Ну, і говорити про цей ланцюжок, забуваючи про зберігання, є критично неправильним з самого початку, бо без нашої системи українських підземних газосховищ нормальне функціонування газового ринку є просто неможливим. І про це ми трохи сьогодні поговоримо в процесі мого виступу. Але з самого початку я би хотів дійсно подякувати організаторам за сьогоднішній івент. Для мене особисто, я впевнений, що для більшості з присутніх, це за останні вже більш ніж 90 днів, це перше раз, коли ми так усі разом збираємось, маємо можливість поспілкуватися не телефоном, не вебексом, не скайпом, а дивлячись один одному в очі. Це дуже приємно побачити колег, з багатьма з яких ми знайомі, підтримуємо робочі стосунки. Тому велика дяка. Ну, а тепер повертаємося саме до «Укртрансгазу». Я розумію, що у нас дуже довго спікери займали, особливо на першому, другому питанні, тому я впевнений, що модератор буде мені вдячний за лаконічність виступу. Тому готували презентацію, але з вашого дозволу, ось ми на першому слайді і зупинимось, для того, щоб ми трохи били час. Ну, я нагадаю про систему українських підземних газосховищ. Загалом, на книгах «Укртрансгазу» їх обліковується 12. З 2014 року до останніх, місяців ми працювали фондом в 11 підземних газосховищ, тому що ще в 2014 році з нами була втрачена Вергунська підземна газосховищ. Якщо говорити взагалом, то українська можливість по зберіганню природного газу займає перше місце в Європі, підтримують у цьому більших метрів. Що в нас в «Трансгазі» відбувалося після початку активної фази війни, як я кажу, вже 300 років триває. На превеликий жаль, ми втратили, тимчасово втратили контроль над одним із наших підземних газосховищ, також Луганська область, географічне розташування близько міста Креміна. Всі ми читаємо, тобто це не є військовою чи цивільною таємницею. Всі знають, де що в нас розташовано. Газосховище на сьогоднішній момент не ушкоджене, але правильним чином воно відімкнено від української ГТС, і ті залишки природного газу, які там на момент втрати контролю, виконувати контрактні зобов'язання. Говорячи про контрактні зобов'язання, їх виконання, я радий відмітити, що «Укртрансгаз», незважаючи на всі виклики, незважаючи на війну, незважаючи на турбулентність законодавчих змінах і заборонах, незважаючи на розриви в традиційних ланцюжках постачання, незважаючи на необхідність змінювати локації, перевозити людей, влаштовувати резервні диспетчерські пункти. Тобто, ну, виконуючи багато тієї роботи, які мусить виконувати кожен оператор, але ми повністю всі наші зобов'язання перед учасниками ринку в повному обсязі виконали, виконуємо і будемо виконувати. Більш того, можу сказати, що з'явилися додаткові зобов'язання, але трохи нижче. Як змінилася наша робота після 24 лютого? Ну, взагалі життя змінилося, як в кожного з присутніх, як в кожного громадянина нашої країни. Але ми, ще раз кажу, в випадках він є і надавачем послуг, ми маємо власні сервісні філії. По
запитанням, по запитам Збройних сил, сил оборони України ми змогли освоїти навіть нову лінійку, яка допомагає нашим бійцям сьогодні гідно боронити нашу державу, за що дійсно нашим сервісним філіям вдячні. При цьому вони в повному обсязі зберегли свою роботу. Після початку, після 24 лютого, будемо казати так, ми отримали нові задачі. Як ви знаєте, зараз функціонує ПСО в новій редакції, і є така річ, як щомісячне балансування тих організацій, на яких покладено ПСО. Не добове, яке живе для комерційного ринку, а до 11 числа місяця, який наступає після звітного. Це дозволяє учасникам ринку, які задіяні в цій процедурі, почистити свої небаланси і свій облік. Ми гідно з цим справилися, і при цьому треба сказати, що той курс, який з останні щонайменше 2 роки брав «Укртрансгаз», це повна діджиталізація, це максимальний перехід в процесі в цифру, в дистанційне спілкування з нашими клієнтами, максимальне зменшення паперового обороту дуже нам сильно сьогодні допомагає. Фактично, незважаючи на всі події навколо, незважаючи на фізичну локацію як працівників «Укртрансгазу», так і наших замовників послуг, ми зберігаємо повну можливість з кожним нормально контактувати дистанційно, чим забезпечувати сталість функціонування нашого ринку природного газу. Ті, хто слідкує, навіть ми декілька тижнів тому виходили з новиною, що ми навіть продовжуємо покращувати можливості нашої платформи, особливо кабінету та замовника, з точки зору аналітики, з точки зору доступності інформації. Так, сьогодні, якщо ми подивимося там на сайт компанії, певна інформація, як ті дешборди, вони прибрані. Ми розуміємо, війна в країні, і це вимога уряду, це вимога РНБО. Це тимчасово. Повернутися нам ось так класно з пальцями за день, там, свободу, як було до того. Тобто це в якому разі не відступ від нашої загальної політики прозорості і надання нашим клієнтам розкриття максимального об'єму інформації, який їм допомагає для аналізу ринкової ситуації, для прийняття конкретних бізнес-рішень, як по ринку загалом, так і по їх власному портфелю в частності. Да? Ну, ще хотів би що сказати. Зараз ми відпрацьовуємо, як ви знаєте, законопроект 7248, який проголосований в залі, очікує на підпис президента України. Він має частково вирішити видобувникам проблему сплати рентних платежів, тобто мова йде про те, що ті обсяги природного газу, які видобувник не в змозі реалізувати сьогодні, отримати за них кошти, він може їх закачати, і відповідно сплата рентних платежів по цих обсягах буде проводитися після того, як ці обсяги будуть підняті з підземних газосховищ і продані на ринку поверху, або продані в ПСГ іншому клієнту, це теж можливість торгівлі на в газами в ПСГ, ніхто не відміняє на сьогоднішній день. Від Трансгазу це такий, ну, це не складний виклик, але це додаткова безоплатна робота, так скажімо чесно. Нам необхідно буде налагодити процес інформування і передачі усіх похідних даних від нас до податкових органів. Ми до цього готові як морально, так і головні, саме головне з технічної точки зору, з точки зору нормальної функціонуючої IT-платформи, до якої просто ми податково будемо у разі прийняття такого рішення на уровні уряду, бо ми змусити її не можемо. Да? Нас також перевіряють, як кожного з вас, такі ж питання ставлять, такі ж саме у нас теплі взаємовідносини. Ну, але буде рішення, приєднаємо, будемо надавати інформацію в інтересах кожного з учасників ринку для того, щоб процес обрахування рентних платежів був максимально комфортний для кожного з учасників, і я сподіваюся на те, що ця наша робота допоможе нарощуванню видобутку в нашій державі. Тепер те, що було анонсовано як таку приємну новину, ну, скоріше це констатація факту. Дійсно, «Укртрансгаз» минулого року вперше за останні, може, наскільки я так дивився, років 20, побив рекорд фактично на 100%, виконавши інвестиційну програму, яка була закладена в тариф. Тобто до цього рівні виконання були там 40, максимум 60%. Тобто ми дуже хотіли всіх зібрати навесні, планували це на березень місяць для того, щоб поговорити з усіма, хто нам допомагав
як постачальник, як підрядник виконання цієї роботи, подякувати, обговорити наші плани, ну, але знов-таки війна нас позбавила такої можливості, тому я дякую, користуючись нагодою сьогодні, всім тим, хто плідно з нами попрацював в минулому року, а частина цих проєктів починалася ще з позаминулого року, оскільки вони були великі і масштабні. Але цікава аудиторія, мабуть, наші плани на сьогоднішній день. Тобто ми не скорочуємо жодних оголошених нами програм по капітальних інвестиціях, по поточних ремонтах. Вони вже на всіх практично ПСГ, звичайно, за виключенням тимчасовим, я сподіваюся, і недовгим по Краснопопійському ПСГ, вони проводяться сьогодні. Звичайно, є виключення, але виключення пов'язані не з Укртрансгазом. Абсолютно зрозуміло, що ми мали укладені договори з підприємствами, які фізично розташовані в регіонах держави, які сьогодні не під контролем. Звичайно, працювати дуже важко з такими. Ми дуже переймалися, там, як приклад, що буде з Миколаївською ЗРЕ, що буде в Сумах з Фрунзе. Дуже переймалося по техпромсервісу, який робить нас великий проєкт сьогодні, це очистка газу на Угерському ПСГ, а їхня промислова база розташована в Бучі. Тобто, ну, ми всі розуміємо, коли ми в березні чуємо слово «Бучі», уявляємо, що там є якісь виробничі потужності, то перша думка про те, що там вже нічого немає. Але Бог любить Трансгаз, я завжди це казав. Тому все лишилося неушкодженим, все обладнання, яке було для нас виготовлено, воно в наявності, зараз транспортується. Ну і ми надалі будемо продовжувати всі заплановані роботи. На цей рік це основні, я скажу так, що це реконструкція компресорного цеху номер 4 по ДКС Більша Волиці. Це реконструкція системи керування головного щита управління та систем автоматичного керування ГПА, знов-таки ще Більшоволицько-Угерська ПСГ. Це будівництво сучасних вузлів обліку газу на Пролетарці. Тобто всі проекти відомі тим, хто цим цікавиться. І це реконструкція сушки по Угерському ПСГ, це про що я вже сьогодні казав. Це щонайменше. В планах в нас, в перспективних, є і продовження розвитку, і роботи по водню. Ми розуміємо, що війна не скасовує, а лише відтерміновує зелений перехід і необхідність працювати в цьому напрямку. Чесно скажу, ми в цьому році планували ближче до 4-го кварталу вже перейти до практичних випробувань по зберіганню водню, але з огляду на ситуацію, мені здається, що, скоріш за все, в цьому році ми обмежимось виконанням науково-теоретичних робіт стосовно таких можливостей і вже ближче до перемоги, чи після перемоги, перейдемо до практичної реалізації наших напрацювань. Ще одна така річ, яка поки що виключно в моїх думках, мені здається, що після перемоги, знов-таки ж, дуже багато підприємств-замовників ваших послуг будуть змушені переосмислити ті підходи до капітальних інвестицій і до викликів, які можуть бути в житті. Ну, як приклад, да, кожен великий інфраструктурний об'єкт історично, в галузі працюєте багато з вас, там більше за мене і набагато, знаєте, мали власні автозаправні станції. Потім всі порахували, так, це додатковий клопіт, це додаткові, можливо, витрати. Вони були демонтовані і вся постачання переведена на аутсорс. Чомусь, коли по Чернігівській області ходили орки, а мені треба було забезпечувати пальним, працюючи на той момент під часткову окупацію Мрівська і Олешівська ПСГ, жодний постачальник пального на своїх заправках нічого не мав і не планував мати до закінчення бойових дій. А ось наявність власного парку по зберіганню невеликих, некомерційних обсягів, обсягів для задоволення власних потреб, була би дуже вчасна і необхідна. Це як приклад. Да? Я впевнений, що це, ну, приклад не є єдиним. Треба було, чесно кажучи, можливо, і раніше такі виводи робити після окупації Криму, на прикладі Збройних сил, коли також чомусь в оточенні військової частини харчування не завозилося у СОС. Ну, але не подумали тоді, треба було думати зараз. Тому я впевнений, що вас, як у тих людей, хто
допомагає замовникам якісно і класно реалізовувати наші потреби, неминуче має з'явитися, з моєї точки зору, додаткові обсяги робіт. Ну і наприкінці буквально декілька слів про перспективи ПСГ. Я впевнений, що це буде, ну це є чудовий бізнес, який я люблю, в який я вірю. І я впевнений, що він таким буде залишатися і в майбутньому. Вже, як я казав, ми довели, що ми є частиною європейського ринку, і для того, щоб бути там вже невід'ємною частиною, нам не так багато лишилося. Це нормативні речі до остаточного приведення до стандартів Європейського Союзу. Як один із прикладів, вже б сьогодні ми з вами, якщо б не було війни, обліковували природний газ в енергетичних одиницях, як робить це вся Європа. І це все було розроблено, ринок був готовий. До речі, Трансгаз своїм клієнтам, замовникам наших послуг одночасно облікує природний газ і в метрах, і в енергетичних одиницях вже більш ніж один рік. Тобто технічно така можливість була. Але ми розуміємо, що перехід не може бути там наполовину учасників ринку, да, або там на якісь, або всі пішли, або не пішов ніхто. А коли в нас частина учасників ринку не може внаслідок бойових дій робити будь-які зміни, або не може внаслідок руйнувань тих мереж і приладів обліку, які мали місце, звичайно, ця ініціатива поки що відтермінована на більш пізній час, після перемоги знов також, так і записано, на 1 травня року, після закінчення військового стану. Тобто, ну я так читаю це після перемоги, бо інакше у нас військовий стан закінчитися не може. Тобто, для наших сусідів, для європейців, ми є безумовно цікавий актив, з яким треба працювати і сьогодні. Ви знаєте, що багато говорять про те, що європейці подивилися, спочатку була цінова волатильність, після цього військові дії і непередбаченість Росії як контрагента, який в односторонньому порядку припиняє газопостачання в певні страни до закінчення контрактних термінів і контрактних зобов'язань. Тому Європа розглядає зараз створення необхідних, по-різному називаються, страхові резерви, стратегічні запаси природного газу, які має зберігати кожна країна. І ось тут виникає дуже цікаве питання. Країна має створити запаси, але не всі країни мають можливість зберігати їх в відповідній кількості. Якщо ми навіть подивимося на наших найближчих сусідів, да, тобто, ну, які недалекі, які зовсім поруч, кажуть, що європейці планують встановити запас близько 20% від річного споживання. Скільки може Польща зберігати одночасно? 15, не більше. Скільки балтійські країни? Нуль. Скільки може зберігати Молдова? Нуль. Більш класна ситуація в Словаччині і Угорщині. Але румуни також трохи більше, ніж 27. Я б ще звернув увагу на таку країну, яка є потужним гравцем на газовому ринку, прийшов одночасно європейському і азійському, це Туреччина, яка одночасно є великим країною по споживанню. Вона є транзитером в великих обсягах. А зберігати, та скільки Туреччина може для себе? 7,5%. І ось тут є Україна з нашими можливостями, з нашим фахом, з нашим досвідом і з нашим географічним розташуванням. А для того, щоб для нас, до нас, до нашої країни і до Укртрансгазу як оператора підземного газосховища приходили партнери іноземні, вони мають розуміти, що ми є технологічно спроможні, ми є вдосконалі, ми є надійні. Тому, шановні представники сервісних компаній, роботи у вас кожен рік буде багато від нас, але в межах нашої інвестиційної програми, яка у нас затверджується регулятором. Дякую за увагу. Дякую. І слава Україні! Героям слава. Ну, ви для нас нова людина, то, не знаю, питання до пана Сергія. Вони звикають до вашої присутності, до того, що ви тепер у нас будете. От. Наступного разу вони вже захочуть чогось більшого, почнуть вас запитувати, а що ж по тим тендерам. А от залізо у вас виходить у строю, коли ви будете свої капремонтні станки обновлювати, купляти. Потім уже інше питання задавати. Ну, так, я готовий до запитань.
От, ну, я коли готувався к цьому, у мене було перший момент, це повинен бути кворум, да, то есть, нашої діяльності. І без пана Сергія тут неможливо було обійтися. Ну що, питання у нас є? Сервісники. О. Юрій, прошу. Сергій, дуже дякую за доповідь, дуже змістовна. І дійсно це викликає захоплення, що Україна має такий потенціал технічний, це справді в центрі Європи. Я транслюю запитання, я не є автором цього запитання, але транслюю. Чому? Тому що, знов-таки, дуже великі дискусії веду з аграрним сектором на сьогоднішній день. Один із моїх там партнерів – це величезний агрохолдинг. Вони готуються до підготовки сировини сільськогосподарської на експорт і дуже сильно хвилюються, що вони не зможуть висушити там кукурудзу, соняшник, ну, бо він в такий неконтенційний період року збирається, пшениця. І, власне кажучи, у нас сьогодні є гроші, ми готові купувати газ, але ну, не знаємо, як бути впевненими, чи ми потім можемо цей обсяг отримати тоді, коли нам його треба. Ну, скажімо так, ми даємо не до кінця кваліфіковані, бо наш, ну, мій особисто, як каже Олександр Миколаївич Романюк, від спорту, це все-таки видобуток, а не транспортування. Тому, а в мене транспортування теж немає, виключно зберігання. Зберігання. От якраз, на, треба транспортування, треба було мокового накликати. Так. Я, от, звісно, якраз тут питання, воно на стикі всіх трьох оцих речей. Видобувник може сьогодні підняти газ, ну, бо не закрити свердловину, бо її треба ліквідувати тоді в такому випадку. Да? Ліквідувати, ми розуміємо, це дуже складно. Закачати в ПСГ. Да? Але ви задаєте дуже просте питання. Припинення транзиту абсолютне, воно дасть можливість підняти газ і все-таки виконати зобов'язання чи ні? Юрій, тут я бачу не одне, а декілька питань одразу. Да? Тобто, якщо ми говоримо про можливість підняти, ну, перш, давайте скажемо так, боятися не треба. Коли в нас зберігають там невеликі компанії нафтогазові в підземних газосховищах, а, скажімо так, бізнес, ну, у нас досить багато клієнтів, які не є газовими компаніями. Вони є споживачами, але вони управляють своїми ризиками, вони рахують потенційну вартість природного газу, вони мають свої прогнози на її коливання. І в ті моменти, коли газ з їхньої точки зору дешевший, вони можуть заощадити шляхом купівлі, вони мають договори і закачують. Навіть останній місяць я бачу, що кількість таких компаній, ну, неетично називати, да? Ну, є такі. Ми ж як банківська фінансова установа, ми не розголошуємо, хто в нас скільки тримає, я можу агрегована цифра. Але кількість компаній, які навіть не є такими великими споживачами, а вже починають готуватися до наступного опалювального сезону, тобто та газ не на технологію, да? Та газ на обогрів здебільшого. Але вона збільшується, люди вже про це починають думати. За всю історію до сьогоднішнього моменту і навіть після початку війни немає жодного нашого клієнта, чия номінація на підйом природного газу або номінація на переміщення цих обсягів з його клієнтського рахунку на рахунок іншої юридичної особи в газосховище, щоб така номінація була не виконана. Немає. На сьогоднішній день завдяки збігу обставин, як щасливих, так і трагічних, да, то війна то трагічна, але війна нам привела до серйозного скорочення споживання на сьогоднішній момент природного газу. У нас зруйновано багато підприємств промислових, фактично не беруть газ. Як сьогодні говорили там в першій панелі, є зміни в структурі споживання і побутовими споживачам, коли там вона змістилася, да, з півночі і з сходу, з півдня країни на захід, але є і скорочення, ну, неминуче є. Тому, ну, погодні умови цієї зими також, ми вийшли з досить непоганим запасом природного газу, і той баланс, я про нього не можу говорити, то скоріше питання до пана Колісника, як представника міністерства, але те, що я бачив, ми спокійно маємо пройти зиму, то немає ризиків того, що хтось замерзне, бо там за газ там буде битися, чи він буде. А стосовно переривання транзиту, це зброя в руках москалів.
Завжди для них це був, ну, бізнес то добре, коли кошти приходять, але це був засіб політичного тиску на Україні. Які вони приймуть рішення? Припинять транзит, не припинять транзит, коли припинять транзит? Ніхто не знає, окрім них, якщо вони теж знають, це теж питання. Да? Але я хотів усім нагадати досвід 2008 року, коли таке припинення було зимою, з 1 січня, і було досить довго тривало. Система показала, що ми можемо її запускати на реверс. Тим самим задовольняючи потреби всіх категорій споживачів, незалежно від того, де вони в нашій державі знаходяться. Так, ще у нас питання є? Пане Сергію, дуже вас радий бачити. Те, що ми просили, те, що я просив при підготовці, Юрій Миколаївич, виконали. Дуже вам за це вдячні. І велкам, ми вас чекаємо на наших конференціях Ніфолк. Дуже, дуже дякую. Я дякую за це запрошення. Мені дійсно було дуже приємно сьогодні бути в такій чудовій команді однодумців. І я впевнений, що я побачив сьогодні, що мені приємно. Ми думаємо зараз про розвиток галузі, про розвиток держави, про подолання викликів. Не про гроші, не про прибуток. Ми думаємо про те, як разом зробити життя нашої держави краще. А коли ми про це думаємо, то в мене немає сумнівів, що разом зробимо. Слава Україні, всім дякую. Героям слава.